Вітання, я Руслан Кухарчук, і це програма відповіді. Власне, відповіді мені сьогодні даватиме пастор Сергій Манелюк, це пастор церкви Надія у Тарасівці, це Київська область. Також він координує душопікунський і сімейний відділ Київського обласного об'єднання Української церкви Християн Віри Євангельської. Пастор Сергію, вітаємо вас в студії. Вітаю також. Ви викладач, ви викладаєте в Київському біблійному інституті біблійно-богословські теми. Так. Ну, і і зараз, новозавітні. Так, і новозавітні. Тобто, скажімо так, богословські і біблійного спрямування. Ну не тільки в КБІ. КБІ — це основне моє місце роботи mm -hmm. зараз. От, але зараз дуже багато викладачів в зв'язку з війною, хто де, хтось виїхав, хтось де. І зараз дуже багато семінарій. Інших закладів запрошують, так що як то кажуть, хто залишився, мушений виконувати подвійне навантаження по всій Україні їздити, так Да, і в інших навчальних закладах. Так, Ми, так. до речі, нещодавно спілкувалися із ректором КБІТу в студії, тому угу. приємне спілкування. І також також мав досвід одноразове ну, спілкування з вашими студентами. Давня історія у цього навчального закладу і. Багато служителів, хто зараз активно служить в різних регіонах. Вони є випускниками цього навчального заходу. Ви там також вчились, чи ні свого часу. Так, з 94 по 98 роки. Це один з перших студентів. Тоді, е, так, один із перших студентів. В принципі, в нас була така спецгрупа, угу. і поруч навчався стаціонар. Перший курс, другий курс, там, де навчалися наші. Теперішні лідери союзу: Анатолій Миколаївич Козачок, mm -hmm. Віталій Яцюк, Юрій Кулакевич, Сергій Вознюк. От це тоді ще були молоді студенти стаціонару, але ну, керівництво нашого об'єднання вирішило створити таку групу для викладачів, уже діючих на той час, для єпископів. Ну і в принципі, воно навіть було між. Між mm -hmm. міжнародним, тому що там не тільки українські служителі навчалися, але це були і Росія, Білорусія, Литва, е Грузія, ну і ряд інших країн. От. Тому, Латвія. От. Тому е в тій групі я був наймолодший, можна сказати, найменш титулований. Mm -hmm. Я був просто викладач тоді ще Рівненського біблійного інституту, mm -hmm. але мене запросили також. От так що така була група, десь до 40 людей нараховувала. Uh -huh. Вчилися. Ну, Микола Адамович мельник, тодішній голова союзу. Він був не студентом, але слухачем. Інколи приходив, поруч зі мною сідав. А його перший заступник Віктор Семенович Прохор в цій групі навчався. Ну і ще ряд братів, які тепер. Ну, вже навіть не тепер, які очолювали в свій час різні департаменти і були керівниками нашого братерства. Да, тепер це гучні імена, да, про яких да, але з Віктором Семеничем буквально нещодавно були. зустрічався в Сполучених Штатах. Mm -hmm. да, цікавий такий досвід, і слава Богу, за те, що вони продовжують звершувати справу. Покійний Володимир Мурза, теперішній mm -hmm. Івана Шкуліс із Литви теж mm -hmm. був один із керівників братерства в Литві. Брат Цвор Сергій Павлович Новік. Ну, тепер це вже історія, але да. тоді вони навчалися. Брат Жибрик, ну з Росії теж були брати. Угу. Сергій Лінник, який був в Санкт Петербурзі, довгий час служив. Зараз я так знаю, він в Німеччині. Так, угу. ну, і... да, це велика окрема тема по тому, що пов'язано з біблійною освітою, про внесок, який що та освіта 90-х зробила для тих, хто сьогодні служить. Наша тема буде не про біблійну освіту, але все рівно я хочу ще одне запитання поставити, тим більше, що ви викладаєте предмети такі бібліїстичні. І як зараз студенти читають Біблію, не читають, які ваші спостереження? Я думаю, що читають. Mm -hmm. Якщо навіть хтось і не хоче читати, то саме навчання спонукає, Спонукає, да. так. Але ні, я думаю, що читають. Mm. Все-таки, ну, як би там не було. Основа віри нашої, да. так. Так, так. Як правило, який зараз переклад української Біблії використовується в навчальному процесі, чи це більше питання особистих вподобань викладача і студента? Я думаю, що так. Це більше особисті вподобання. Ну, але мені здається, що все-таки, незважаючи на те, що. Поступово входить Турконяк, угу. це є останні, остання версія. Не... Друге видання вже. Так Друге зване, видання, так. Да. Не Септоагінти, а Масорецький текст. Все-таки Огієнко все ще досить чільний. Ще залишається. Ще залишається, так. так. Угу. Ну, І знову ж таки, я скажу, що в богословському аспекті мова Огієнка, вона є трошки складна, дещо застаріла, тому що все-таки це перша угу. половина ХХ століття. Але з богословської точки зору, з точки зору якості перекладу, mm. він все таки на висоті. Тому, ну як знаєте, короля Якова, Кін Джеймс. Ну да, це класика, класика. Стара мова, да, але це класика. Ну, українських перекладів, до речі, чимало, тому е, тут будь-який вдумливий дослідник завжди може послуговуватися різними текстами, порівнювати, аналізувати, тому є з чого обрати. Я хотів би з вами по темі душоопікунства поговорити і частко з цього розпочати. Я в другій половині, можливо, трошки сімейну тему зачепити, mm -hmm. бо вона також пов'язана з душею опікою. І це такий ваш профіль. Викладацька справа це одна історія. Це прийшов, прочитав лекцію і перевірив домашнє завдання. А от пасторська робота, яка також є частиною вашого життя і служіння, і душоопікунські справи, лекції, заходи, які ви фасилітуєте як ведучий, як модератор. Це вже потребує усвідомлення власної відповідальності за більш довгострокові результати в життях і в долях конкретних людей, конкретних сімей, ну це прям дуже відповідальна штука, дуже відповідальна справа. Mm. Ну і, мабуть, непроста, бо якщо говорити про науку, про освіту, там є правила і закони і інструкції, то коли ми говоримо про душу, про спілкування, про... Безліч індивідуальних досвідів кожної людини або кожної сім'ї, тут доводиться, мабуть, включати більше з одного боку творчого підходу до справи, з іншого боку, такого водіння Духа Святого в кожній такій розмові, в кожній бесіді. Так. Як давно ви долучилися до цієї справи душі опіки і всього, що з цим пов'язано? Це до війни чи зараз під час війни, особливо? Ну, в 2007 році я став пастором в Тарасівці, от і ну, звичайно, як пастор, це вже душою суті, Да, це автоматично ви да. стали душопікуном. От але в тому спектрі, в якому я працюю зараз, от е, крім пастерського служіння, от е, це ну співпрацюючи з біблійним товариством, е, будучи частиною нашого департаменту душоопікунства, співпрацюючи із інститутом зцілення травм. Це сталося уже під час війни. Mm. Я навіть скажу коротенько і перед історією, mm. чому це трапилося, коли розпочалась повномасштабна війна. Буквально через декілька днів я був в штабі нашого, нашого місцевого місцевої тероборони. Mm. Ну вони там запропонували, кажуть: ви пастор, ми хочемо, щоб ви там допомогли. Потрібно було зробити звернення до громади і заспокоїти людей. Ну, тобто, провести таку роботу. І потім вони мені сказали наступне: зараз всі на адреналіні, всі щось хочуть робити і не знають що, але в людей починається такий період травм. І коли війна закінчиться, бо тоді думали, що вона дуже швидко mm -hmm. закінчиться, ми вас покличемо, щоб ви проводили таку психологічно душпастерську працю з людьми. Я це сприйняв як голос від Бога, тим більше. Мені запропонували зробити таку команду з священнослужителів різних церков, різних конфесій. І я звернувся до одного священника, е, от, е, ну, скажімо так, ортодоксальної церкви, mm -hmm. а він мені каже: пане Сергію, я каже, можу прочитати літургію. Я знаю, як звершувати служіння в церкві, службу в церкві, але як з людьми говорити, тим більше в умовах війни, я каже, цього не знаю. Ви знаєте, я спіймав себе на тому, що і мені потрібно в цьому напрямку теж звідкись почерпнути знання. І я почав шукати, де я зможу сам. 에, ну, Поповнити свої знання, повчитися, ну і в якійсь мірі частково і перекваліфікуватися. Mm -hmm. Тому що одна справа, коли ти викладаєш богослов'я, інша справа, коли ти проповідуєш в церкві і 에, працюєш із церковними людьми, да, там сімейні питання, там питання ну, гріха, інші mm -hmm. питання, але питання війни, питання втрат, питання ось тієї трагедії, яку ми переживаємо. Це для всіх нас було нове. Угу. Тому я почав шукати різні навчання, різні курси, десь в онлайні, десь так. І так, десь на осінь 22-го року, коли уже створився в нас департамент в братерстві. Ми вийшли на ось ці програми, з якими я займаюся. Це зцілення душевних травм і долаючи лихо. Їх є більше, але у цих двох я працюю. Я сам пройшов. І потім мене запросили вже співпрацювати. Це програми <клес> сілень душевних травм, долаючи лиха, програми, які реалізуються через біблійне через біблійно товариство. товариство. Да, тобто такі міжконфесійні програми в так. різних церквах залучені, <клес> це програми передбачають що наявність спеціального курсу або робочих тем запитань. Як відбувається функціонування? Ну, я би сказав так: це те, що ми реалізуємо, це не є У мене є психологи і ті, хто навчаються, між іншим на цих тренінгах приходять люди, практикуючи психологи або люди, які мають психологічну освіту, але не обов'язково тобто різні люди приходять. І це є програма, яка поєднує. Елементи психології, із, але вона суто базована на біблії, <свят> тобто, це суто християнська біблійна програма, яка включає в себе елементи ну, знань душеопікунства, скажем, в тому числі те, що відноситься до психології. Чому я так обережно про це говорю? Тому що ну в багатьох людей, особливо віруючих. Ставлення ну, до да, психології обережне, дуже такі, обережне, обережне. Да, обережне, тому що ну, і, і дійсно світська психологія вона базується на зовсім інших цінностях, ніж, скажімо, християнська, в тому числі психологія. Цікаво, що ми от, одна з попередніх наших бесід була з Еліною Леснік. Вона християнський психолог, хоча вона теж психолог слово рідко вживає, і ми з нею дійшли до такого цікавого спостереження, що психологія як наука, безсумнівно, це наука. Вона має хороші результати у тому, щоб діагностувати проблему, виявити mm -hmm. проблему і правильно її назвати, охарактеризувати. Але от уже в питаннях терапії і вирішення, тут вже можуть бути нюанси. І тут, вже, мабуть, саме християнські і християнська світоглядна основа не в частині діагностування, а в частині вирішення психологічних mm -hmm. проблем, вона стає включається як щось більш доцільне, більш раціональне, більш ефективне в цьому контексті хочу от вас запитати, ви займалися пастерським служінням вже там до війни, скільки там? 15 років, відповідно, там плюс-мінус. Ну, з сьомого року. Да, з сьомого року, року да, відповідно, 15 так. років. Ну і звісно, у вас достатній досвід в роботі з людьми, з консультуванням з тих тем, про які ви сказали, там сімейні, особисті там, драми, трагедії, конфлікти, гріхи, що mm. завгодно. Чому у вас виникла все ж таки внутрішня потреба? на якому етапі ви відчули, що у вас недостатньо? Компетенції чи кваліфікації в певного роду питаннях чи темах. Тобто, от що вам здавалося, вам треба підтягнути як служителю з великим досвідом вже достатньо. Угу. Чому що ви почали шукати? От мені просто цікаво, що вас спонукало почати пошук от ну, внутрішньо, і... професійно, духовно. Я думаю, що це війна, тому що Тобто дивіться... це нова категорія проблем. я так Так, так. Тому що ну не зважаючи на те, що з 14-го року я е, інколи час від часу, як в складі волонтерської команди, виїжджав на Донбас, ми зустрічалися там і також молилися за військових, тобто разом із капеланами, які там працювали, mm -hmm. і також я мав можливість перебувати в Донецькій області, спілкуватися з людьми. Ну, переважно це віруючі люди, в церквах підтримувати їх, підбадьорювати. Але одна справа, коли це локальна. І тим більше, коли вже воно там, скажімо так, стабілізувався завдяки мінським домовленостям, там лінія mm -hmm. розмежування, і ці вже тут, і там, ми переважно з тими, що були тут. Ну, тобто, це не була та проблема, mm -hmm. з якою ми зіштовхнулися після 24 лютого 22 року. І ось цей масштаб трагедії. Тому що дивіться, коли я почав ну, різні там виконувати доручення, це і гуманітарні, це і евакуація. Ну, І інші люди знали, що як пастор зверталися. І я розумів, що цим людям щось потрібно сказати. Mm. А що? Mm -hmm. Ну, Тобто я розумів, що мені десь не вистачає цієї компетенції, тому що люди і віруючі, і невіруючі. Я пам'ятаю, mm -hmm. це початок березня у нашій церкві, в Тарасівці, повний зал людей. Люди, переважно наші члени церкви, але і не тільки. І всі сидять таким, знаєте, таким поглядом на ну, тебе да. дивляться і чекають, що робити далі. Mm. Виїжджати, не виїжджати, лінія фронту не так далеко, тому що Білогородка, де я проживаю, це Бучанський район. Ну, це вже, а, а Тарасівка трошечки далі. Але все одно це постійні вибухи, це постійна загроза, тому що намагання взяти Київ. І ти розумієш, що ти щось мусиш людям сказати, а що? Mm -hmm. Ну, тобто, з одного боку, я говорив ну, да. те, що я знав. Ніхто не готувався до цього, до такого, до такого, так. Але я розумів, що мені потрібно десь трошки підвищити свій рівень знань і компетенцій в цьому сенсі, угу. тому, власне, ось це і спонукало до того, що ми розпочали ну, розпочали ці навчання, і я став частиною тобто, я сам пройшов. Ту терапію. Ну, Ви задали питання, що це таке? Це, скажімо, програма, базована на Біблії. І це, скажімо, така групова терапія. Тобто, це теми, які допомагають людям стабілізуватися на такому початковому рівні. Є, наприклад, теми, де Бог, коли я страдаю, або чому Бог допускає це, шлях скорботи. Який... Чому я страждаю, чому Бог допускає лихо, так. шлях. Тобто, я які теми, які питання ви обговорюєте, mm -hmm. так, так, от. Ну і е, одна із, наприклад, в програмі зцілення душевних травм, одна із кульмінаційних моментів е, тем це принести свій біль до Христа, тобто mm -hmm. до Ісуса Христа, христоцентрична ну, така програма є... в кінці, так і в принципі тема прощення знову ж таки. от е, все спрямовується на те, що Прощати потрібно. Uh -huh. Ну, зрозуміло, ця тема дуже широка. І коли нас зараз хочуть так, знаєте, окунути, що прощайте ворогів. Uh -huh. Ну, але тут дуже так акуратно, прощати потрібно, але потрібно пережити uh -huh. біль. Потрібно самому, там є така дуга досвіду. Да, от від моменту, коли ми переживаємо. Ось таку трагедію і аж до моменту прощення. Да, це не так все швидко і не так все однозначно. Угу. Але всередині там є хрест, на якому Христос. Тобто це обов'язково якийсь період? Звичайно, це період, так. І який може тривати скільки? По-різному. Угу. Там є етапи. Скажімо, етап заперечення гніву, це триває від декількох тижнів до декількох місяців. А потім є етап такого, такої апатії, такої байдужості, коли людина опускається руки, і це може до півтора року навіть тривати. Mm -hmm. Аж до того моменту, коли вона стає на шлях нового початку, і коли людина уже сприймає реальність такою, як вона є. Тобто, там ну, в кожного по-своєму. В когось це декілька днів, там декілька тижнів, і людина зцілюється. А в когось це більш тривалий шлях. І до речі, якщо вже ми бачимо, що Людина проходить тривалий шлях і змін немає, потрібно тоді спрямовувати до фахівця. Угу. Тобто, ми не є фахівці психологи але ми не заперечуємо того, що ну, має працювати з людиною хтось уже хто має певний досвід, тому що там же є ж так психолог, психотерапевт і психіатр, тобто угу. це теж свої етапи. Ну, да. Але ми працюємо це, така скажімо, групова терапія. Ми ми працюємо як служителі. Як е, пастори, як священнослужителі, як люди, які маємо певну підготовку, певну базу знань до певної, ну знову ж таки, дивіться: от якщо це перевести в площину е, пасторського служіння, церковного служіння, от, скажем, є лідери домашніх груп. Лідер домашніх груп може вирішувати питання, проблеми на певному рівні. Далі вже йде, йдуть там, скажімо, регіональні пастори або деякони. Ну, кожній церкві там по-своєму. Ну а вже далі йде вже пастор. Mm. який вже, ну, Це щось схоже, як Мойсей, якому тебе. Да. Там щось можуть вирішувати десятники, щось п'ятдесятники, щось сотники, а, а щось уже ти маєш вирішувати. Mm. Да? От щось приблизно і тут так само, воно працює. Тобто, десь ми десь допомагає. І ми бачили, як люди, які, от, от знаєте, люди різні збираються на ці наші семінари. Є люди, які, от пам'ятаю, одна із таких зустрічей була на Черкащині в Смілі, потім була в Полтаві, потім була ще в одному місці, і от, а, на Хмельниччині, в Летичеві. І от коли встає жінка якої син в полоні. І вона каже: знаю, що він в полоні, але офіційно він той, хто пропав безвіст. Mm. Тому що пропав безвісти це ж може бути різно, там, може no, пропав. Да. От, І каже, знаю, тому що там вже пробили по певних каналах, хоча офіційної інформації немає. І, між іншим, ця жінка не воцерковлена. Вона тільки почала відвідувати Євангельську церкву, але просто відвідувати саме гори спонукало, хтось її там з подружок привів і вона от почала ходити. І ця людина шукає допомоги у її горі. Інша жінка, в якої чоловік вже повернувся з війни, там після важкого поранення, там стояло питання: виживе, не виживе. І ти дивишся на цих людей. А є люди, які втрати понесли. Mm. І ти дивишся на цих людей. І ти думаєш, чим я можу цим людям допомогти? Але поступово два дні, якщо це програма, долаючи лихо, проговорюючи, вони між собою. Тобто це не лекція. Mm. Це є певна програма, є певні теми, і багато вони працюють між собою. Групу да, там є завдання, вони між собою проговорюють. Потім один із спікерів з цієї групи інші доповнюють. І всі разом, тобто це такий партисипативний метод. Всі разом приходимо до певного такого якогось висновку. І там навіть така є ключова ідея, що ми всі разом розумніші, ніж я один. Mm -hmm. Тобто і, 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 і ідея тут така, що не просто я даю цим людям чи там інші мої колеги легкі виходи, бо їх насправді немає. І кожна ситуація є індивідуальна, mm -hmm. і персон... ну, ми ж різні. І кожен навіть більше горе проживає по-своєму. Але разом ось так в обговоренні ми бачимо, як ці люди ну, стають на шлях зцілення. Я не mm -hmm. скажу, що вже зціляються, але стають на шлях зцілення. І дуже важливо, коли вже от в заключні там, години, ну, вже в самому кінці, є можливість почути їхнє свідчення, що їм дала ця програма: чи е, дводенна дола, чи лихо, чи там е, п'ятиденне зцілення душевних травм, і, і ці люди починають виговарюватись. І це дуже важливо, коли вони виговарюються. Коли от та жінка, про яку я говорив, чий син в полоні, а вона каже: Ви знаєте, я, от я, я по-іншому почала дивитися на світ. Я зрозуміла, що я не самотня в своєму горі. І саме головне, що ти допомагаєш людині спрямувати увагу на того, хто може допомогти по справжньому. Ви називаєте кілька разів вже називали дві програми Стілення душевних ран і «Долаючи лихо. Чим вони відрізняються лише тривалістю, 2,5 днів чи ще якісь нюанси? Ну є трошки там долаючи лихо, це програма, яка спрямована на допомогу людям, які зараз переживають угу. певну кризу. Ну те, що от ми проходимо, війна, криза. Хоча вони знову ж таки це програми, які спрямовані не лише на війну, угу. тому що лихо це ж не тільки війна, просто що ми зараз переживаємо війну. Лихо це втрата рідної людини. А це може бути ДТП або просто раптова смерть. Або навіть і не раптова смерть. Після, от, скажем, в родині діагностували онкозахворювання. І це да? лихо. Це лихо, це і... може бути і пожежа, це може бути стихійне лихо. Будь-яке. Це там зато... Я, до речі, був декілька місяців тому в Сполучених Штатах Америки. І ну, там також запросили викладати, і в одній групі я викладав, і мене ну, жив в одній сім'ї. І От ми коли їхали з дому молитви, туди, де я мав тиждень проживати, а якраз дощ ішов, така злива. І цей господар каже, надіюсь, нас не затопили. І, я, і от ми, поки їхали там декілька хвилин, він мені почав говорити про потоп, про те, що. Потім я дізнався, виявляється, їх уже декілька разів затоплювало, тому що проживають в такій місцевості. Ну там довго не буду розповідати про це, але те, що вони пережили з дружиною, це травма. І тому маленький дощ або велика злива. А в них вже це асоціація великі. Це паніка. А якщо знов затопить, тому що там вони розповідали скільки води стояло в будинку, всі речі попливли. Ну це, це те, що люди пережили в благополучній країні, <гум> скажем, але от таке в тому районі, де вони живуть, таке трапляється час від часу. Це не не постійно. Це може бути один раз на декілька років, якщо вже дійсно стихія вийшла за межі і, от якраз долаючи лихо, це програма, яка допомагає людині в процесі. А зцілення душевних травм це більш така класична. Тобто, це вже можна в процесі, можна після процесу, угу. можна якби передбачити процес. Тобто вона більш така універсальна, долаючи лихо якраз з'явилася в процесі от, навіть нашої війни. Ну, тому вона якраз процес, який людина проходить кризи, а та вже можна навіть і після кризи, але є певне переосмислення. Хоча після от я так за собою спостерігаю, коли ми тут в Україні, проживаючи таку кількість горя різноманітного, коли іноді слухаєш рівень проблем людей десь за кордоном в інших благополучних країн, ти їх якось всерйоз не сприймаєш взагалі. Вони тобі виглядають якось ну прям не, не солідно про такі проблеми говорити. Така реакція. Хоча я розумію, це неправильна реакція, бо для цієї людини mm -hmm. це є певна, звісно, проблема, яка може душевну якусь травму принести. Але я так цікаво спостерігаю за рівнем трансформації нашого внутрішнього сприйняття такого поняття, як травма, от у нас насправді травма, от як ми, як ми часто до цього ставимось. І, мабуть, це, це робить нас такими, за, наша реакція робить нашу реакцію дуже загостреною, коли зовнішній світ. Ну, таке враження, що не розуміє. Так. Да, і нас це іноді обурює. Тому дійсно все познається в порівнянні. Звичайно. Є той так. рівень кризи, травм, в яких ми проходимо. Але mm -hmm. дійсно Україна це зараз, як, яка ще країна, як не Україна, це місце для реалізації таких програм, так. про які ви говорите, зцілення душевних ран. І долаючи лихо, що цікаво ваше спостереження в процесі роботи з такими людьми? По-перше, я так розумію, що це відбувається у який спосіб, як правило, ви приїжджаєте в церкву, ви або ваші колеги, фасилітатори. Да? Тобто, це запрошуються люди на територію помісної церкви, так охочі, тобто або віруючі з церкви, або невіруючі люди. Ну там є відповід ще навіть початкова реєстрація, яку проводить Сумка Самарянина, як правило, або інші партнери. Тобто люди зареєстровані, тому що реєстрація передбачає, що ці люди будуть не просто прийдуть годинку, послухали і пішли. Ну, в принципі, це не забороняється, але... Люди, для яких приїжджають фасилітатори з різних частин України, бо ми насправді з різних частин нашої держави, передбачається, що ці люди повинні пройти повний курс. Два дні або п'ять днів. Або п'ять днів, так. Mm -hmm. да. І в кінці навіть отримують сертифікат. відповідний. Цілий день, зранку до вечора. З ран... ну, з... Так, як правило, це з 9-ї години. Mm -hmm. Ну, Перший день може бути з 10 до 6 mm. години, ну і другий там теж з 9, десь там до 5, -ї. або якщо це 4 дні чи 5 днів, ну там залежить від інтенсивності, можна її трошки розтягнути, можна скоротити. Тому що зцілення душевних травм передбачає в кінці екзамен mm. і mm. також, Професійна. а що таке екзамен, це просто провести фасилітацію для своєї групи. Там да, це вже більш професійно. Ну але це вже останній день, там вже більш така практична сторона. А перші два з половиною три дні йде отака, угу. Ну, скажемо, не начитка лекцій, бо бо як викладач, хочу сказати. Цією термінологією послуговуватися. Але це йде така, ну скажем, фасилітація. Аналіз. Тобто це група людей, яка збирається в приміщенні церкви, як церковних, mm -hmm. так і не церковних, які погодилися два так. дні посвятити цьому або днів, mm -hmm. які відповідно проходять цю програму, так. і ви з ними працюєте. Враховуючи, що є якась завжди кількість невіруючих людей. Ну як правило, це скільки відсотків чи всюди по різному? Ну по різному. Ну знову ж таки, важко кілька їх... людей, що важко є. їх назвати невіруючими, ну, не тому Що вони скажімо, не євангельські, скажем. Хоча так. якщо вони прийшли сюди, значить вони, мабуть, що не менше розуміють, що це так. про що Знаю, це що буде. Це да християнська християнська, вони налаштовані, що це християнська програма, буде християнська основа. Знаєте, цікавий був мене досвід в одній із областей. Була жінка, з якою ми пізніше вже познайомилися, вже, вже десь так ближче до кінця. Вона каже: Я е, прихожанка православної церкви. І каже: от після цього семінару я каже обов'язково прийду до свого священника і запропоную, щоб ось такі тренінги проводити mm. в нашій церкві для наших прихожан. Ну, тобто, вона загорілася. І знову ж таки, це, це міжконфесійне, тим більше сама шапка, скажімо так, біблійного товариства. Да, вона передбачає міжконфесійність такого. Тому це. Ну і там не торкаються доктринальні питання. Угу. Горе, лихо, травма це є універсальне явище. Це не є. Воно не питає, чи ти п'ятидесятник, чи ти баптист, чи ти православний, чи ти католик. Угу. Воно для нас всіх болить. Просто болить по-різному, але не залежить від конфесії, залежить від нашої індивідуальності. Угу. Е, ну, дозвольте мені тоді вчепитися в назву зцілення душевних ран. Е, все ж таки, вся ця робота і ваші зусилля, ці програми, це про зцілення. Сцілення, сцілення самослово передбачає надприродну дію якусь. Угу. Чи це про терапію? Коли результат досягається певними інструментами, техніками і процедурами, от чого більше в тому, щоб був досягнутий результат, якщо ви вже називаєтесь зціленням душевних травм? Дуже хороше запитання, дякую вам за нього. Насправді є все те, що ви перерахували, тобто є певна методика, є певні там елементи, але кульмінація це принесення болю до Христа. І людина, яка щось пережила, а ми всі щось пережили і переживаємо, мабуть, нема в Україні ні однієї людини, якої горе не торкнулося в тій чи іншій мірі, або яка, якої не торкнулося б, ну скажем, не була вражені наші емоції. Почуття. От коли ми чуємо про ці трагедії, да, от останні буквально mm. дні Полтава, Львів, так, от, ну, і, а що перед тим, а, а на Херсон ми вже майже не реагуємо, mm. на Харків ми mm. вже yeah. майже не реагуємо. Ну, Така наша психологія. Тому коли ми говоримо про ці речі, і от тут є момент, коли людина усамітнюється, да, це передбачено програмою. Mm -hmm. Вона може написати весь свій біль. Це може бути будь-що, це можуть бути рани дитинства, стосунків mm -hmm. з батьками, це можуть бути рани сім'ї, стосунки з чоловіком або з дружиною, стосунки з дітьми. Так? Це ну, звичайно, це війна, це інші якісь рани. І коли людина на підставі там певних псалмів Давида, mm -hmm. коли Давид виливає свою душу перед Богом, людина може написати свій псалом плачу перед Богом. Написати свою біль або свої болі, і потім це все принести, приходить, і це все кладе біля підніжжя Христа mm -hmm. з молитвою в такому переосмисленні. Там відповідна атмосфера створюється. І передбачається, що знову ж таки надприродним способом Господь забирає цей біль. Тобто, це зцілення надприроднє. Mm -hmm. Насправді ми. Ми, є природній процес оздоровлення, а є надприродній процес зцілення, скажімо. І от якраз тут передбачається, що ми, на відміну від світської психології чи світської терапії, ми все-таки запрошуємо Бога, який може, який знає нашу душу, може війти в наше серце і забрати цей біль. Тому, власне, угу. ось так. А, якщо це людина. Не церковна, принаймні, в євангельському протестантському розумінні. Є запрошення до покаяння, чи ви не вважаєте за необхідний цей етап в рамках цієї програми? Ну сама програма, вона в якійсь мірі є інструментом євангелізації. Mm -hmm. І тут не стільки покаяння робиться акцент на покаяння, скільки робиться акцент на прощення. Mm -hmm. Хоча прощення це теж складова покаяння. І тут передбачається прощення. Як Христос, от молитву «Отче наш, і Він казав потім, коли ви прощаєте, то і вам прощається. Тому угу. тут якраз оцей момент підкреслюється. І оцей момент принесення болю до Христа передбачає, що якщо цей біль спричинений гріхом, Тобто ось тут угу. те, що ми могли би назвати покаянням. Ну, такого заклику до покаяння в нашому церковному розумінні, да, от в нашій традиції, такого немає. Але воно трошки по-іншому передбачається. І коли людина побуде сам на сам з Господом, то це навіть не церковна, але це передбачає. Тобто, це вона... спеціальні блоки в програмі, да, угу. такого усумітнення відбувається. Так, так, заплановані так. спеціально. Ви кілька разів. Торкалися теми прощення, це взагалі така окрема велика тема. Звісно, про неї можна окрему передачу записувати. Але це така тема, яка складна зараз, особливо в цей час. От, от я навіть не уявляю, що як давати людині тему прощення, як її закликати до прощення. Якщо, наприклад, є чоловік вбитий російським воїном на війні, окупантом, або його будинок зруйнований десь тут, mm -hmm. в Херсонській області, наприклад, через війну, от що ви говорите, говорите їм, людям, які в травмі проходять або час лиха проходять, про прощення? От які ваше послання для них про прощення? Mm -hmm. Ну, насамперед, у цій темі передбачається те, що е, прощення. Це процес. І до цього потрібно прийти. Це не те, що вбили чоловіка, і ти маєш простити ні. Це досить-досить тривалий процес от якраз зцілення, процес зцілення. Тобто, коли людина настільки уже зцілилася, що вона готова простити. Ось це досить такий ну, тривалий процес. Звичайно, тут акцентується увага на самого Ісуса Христа, який теж пройшов цей шлях. Несправедливо був несправедливо вбитий, був так. засуджений, вбитий, але він простив. От тому тут акцент робиться на це. Ну, але, звичайно, враховується і людський фактор. Наприклад, угу. я кажу так: звичайно, друзі, нам потрібно буде колись простити наших ворогів, як колись німці простили. І євреї, і інші народи, які постраждали від них. Звичайно, ми розуміємо, що це має бути справедливе прощення після виплати репарацій, після того, як вони попросять, тобто якщо вони, як вони захочуть це зробити. Хоча з іншого момент, з іншого боку, ми повинні розуміти, що саме прощення, воно навіть не стільки потрібне ворогам, скільки потрібне ну, да. і нам, і це непроста тема. Тому ми е, її залишаємо відкритою. Ми не вимагаємо, що ви вже маєте простити. Просто її проговорюємо, угу. щоб люди були готові. Бо е, сьогодні ми чуємо такий наратив в суспільстві, що ми ніколи їм не простимо. Угу. Це вже на, на віки. Ми розуміємо цей біль. І чисто емоційно, мабуть, і я так само думаю, я не знаю, чи коли-небудь у нас нормалізуються стосунки і, і чи хотіли би ми цього. Mm -hmm. Але з іншого боку, ми розуміємо, що я маю зцілитися. Якщо я маю зцілитися, то я маю колись простити. Я, і це для мене потрібно, не для них. Що означає простити? Це означає те, що прощення не применшує злочину. Не применшує гріха, але прощення означає те, що ви більше. ну, Моя рана більше не ятрить. Тобто я розумію, що ви залишки ви, ви є злочинці. Ви зробили злочини, які, в принципі, потребують покарання. Але я вільний від того, щоб вас ненавидіти. Я просто вас сприймаю такими, як ви є. Mm -hmm. Але вже мені воно не болить. Я вже пройшов оцей процес зцілення. Mm -hmm. Тобто десь ось так. Прощення розуміє. це про відсутність гострої емоції ненависті. А, так, так. Мабуть, більше О, в такому про це. Плані. Да? Mm -hmm. За вашим спостереженням, прощення це все ж таки потрібна потрібний передумова для процесу терапії або зцілення, чи це все ж таки фінальна точка в процесі зцілення? Ну, згідно духі дугі зцілення, це вже фінальна, фінальна точка. Це ж таки, так. да. тобто це мета О, швидше, ніж передумова. Але якщо говорити, так, да, це, це мета, але якщо говорити, можливо, так в загальному, то людина повинна усвідомлювати, куди вона рухається. Угу. І оця передумова, що все-таки ми рухаємось до того, щоб нам простити, воно ж десь має ну, усвідомлювати, що, що от ми. От да. просто що там є. Скажем, ну до того, як е, стати на шлях відновлення, ми повинні зрозуміти, що з нами відбувається, що зі мною коїться. Тобто, я не можу простити і відновлюватися, якщо я не розумію, що я, через що я зараз проходжу. Угу. Тут приблизно так, от воно. За вашим досвідом, знову ж таки, спостереженням, мабуть, є люди різного типу, різного психотипу. Можливо, хтось. Це моє припущення, от цікаве ваше спостереження. Тобто, комусь mm -hmm. хочеться все це проживати от в таких групах, про які ви говорите, 10-50 людей. А mm -hmm. мабуть, є якісь люди, які навпаки, хочуть уникати будь-якого колективного спілкування на цю тему і хочуть там усамітнитися. Повністю, от що, що є норми, а що не нормою, чи і те, і те може бути нормою. Ми про ці речі там проговорюємо, що є навіть певні етапи, коли людина усамітнюється, її не потрібно навіть чіпати, її не потрібно щось нав'язувати, бо вона в той момент не чує. Навіть якщо ну це ж може бути, от, скажімо, в сім'ї, в родині, да, от людина понесла втрату, і інші хочуть її потішити. І приходять і починають щось там розказувати. Mm. То тут якраз ми проводимо ось на цих тренінгах таке навчання, що краще побути поруч і нічого не говорити, тому що людина все одно тебе не чує. Ну, Якщо навіть і говорити, то якісь такі дуже-дуже прості речі. Або навіть ну, говорити те, що. Скажем, щоб допомогти людині з цього вийти, але не нагружати її складними речами, бо вона не чує. От є моменти, коли ми дійсно не чуємо інших. Нам здається, що нас чують, але нас не чують. Ну, тобто тут проговорюються різні моменти, в тому числі, от приклад Йова, його друзів, да, які там пробували філософську ну, да. терапію от, і проводити, проводити специфічно. Так. Ну, і, і, і таких випадків є немало. Між іншим, розглядається дуже багато біблійних прикладів. От Навіть е, пророк Ілля mm. я раніше ніколи Іллю в такому спектрі не бачив. Да, от Ми звикли, що це такий потужний воїн да, от там стільки тих пророків вала, рі, ріже пророків вала. Да. Да. Але дивіться, що потім з ним відбувається. Він потім е, втікає від цариці Єзавель, угу. і він просить собі смерті. Він каже: Господи, вбий мене. Я один залишився, моєї душі шукають, я вже більше не хочу жити. Забери мене. Угу. Да, от. Це такі навіть я б сказав би. Можливо, в нашому християнському такому аспекті ми не звикли так говорити, але це десь суїцидальні навіть угу. думки. Тобто, вони, це не означає, що він вже хоче вчинити самогубство, але він просить про смерть в Бога. Ну, що не менше, депресивний стан. Депресивний стан, так. І дивіться, що відбувається далі. Що робить з ним Бог? Бог накормлює його, бо інколи, щоб нам вийти з такого стану, потрібно просто задоволення фізіологічних потреб. Угу. І якраз от ми тут навчаємо, що краще, ніж людину моралізувати або взагалі там щось їй говорити, навіть втішати. Да? От. Людині треба просто допомогти. От вона може в такому стані, що вона не бачить, що їй треба вдома щось допомогти, прибрати. Да? Вона їй абсолютно байдуже, що там відбувається? От. Допомогти, задовольнити її фізіологічні потреби. Бог кормить іллю, Бог дає йому можливість відіспатися. Він спить, встав, знов там ворон приніс, наївся, а потім починає з ним розмову. Каже, Ілля, що ти тут робиш? Та я от починаю розказувати. Добре, я почув тебе, поспи ще трошки. Потім знову, Ілля, що ти тут робиш? Та да я от, я там от горливий був за свій народ. Там таке. Знаєте, от є моменти, коли треба людину довести до такого стану, коли вже з нею можна розмовляти. Тому от якраз оцей момент, про який ви задаєте питання, да, от коли людина не хоче, її не треба заставляти, просто побути поруч, але не нав'язливо. Якщо людина каже, залиште, я хочу побути сама. Ну, звичайно, тут треба і такі моменти враховувати, тому що а що людина може сама, якщо вона просто побуде, а якщо в неї з'являються якісь погані думки щодо свого подальшого життя, десь спостерігати все ж таки доцільно так, з боку, особливо звичайно. в кризових ситуаціях е, mm -hmm. дуже важливо, мені здається думку, яку ви зазначили, що. Іноді важливим аспектом виходу з травми, кризи є елементарно, часто задоволення базових потреб цієї людини. Так. Бо іноді консультуємо, молимося, а у людині нема що поїсти, чи він вже тиждень переселенець не знає, де поселити свою сім'ю. І іноді, от навіть задоволення базових потреб, воно вирішує багато душевних травм, душевних Абсолютно. проблем і переживань. Абсолютно. Тому це такий комплексний підхід і, і нагодувати, і одягнути, і дати дах над головою. І Помолитися і займатися mm -hmm. зціленням душевних ран, про що ми говоримо. Так. Ви пастор П'ятидесятницької церкви. П'ятидесятницька mm -hmm. церква це церква, конфесія, деномінація, в якій приділяється значна увага, безсумнівно, на духовному служінні, духовній практиці і духовному способу вирішення багатьох проблем, в тому числі душевних. А в тому числі екзорцизм, те, що називається вигнання демонів. Чи є, чи є цьому місце, таким практикам? Я зараз говорю не про цю програму, бо вона міжконфесійна, а вже, мабуть, про вашу пасторську практику, про ваш пасторський досвід. Чи існують якісь важкі випадки? Коли потрібне звільнення, надпровідне звільнення, бо ми знаємо, що дуже часто демонічні проблеми вони можуть починатися з певних душевних травм, які виникають, які стають причиною серйозних духовних наслідків. Непрощення, до речі, одна, одна з причин всього цього. Uh -huh. е, на яких етапах вам, як пастору, вже не як викладачу або фасилітатору цих програм, а як пастору, здається, що доцільно от, важку артилерію таку духовну включати ось, Духовні дари для того, щоб допомогти mm. людині здобути це зцілення або звільнення. Це насправді дуже непросте питання, тому що дуже важливо розрізняти. І дійсно, ми mm. потребуємо оцей дар розпізнання духів, тому що інколи буває, що в людини є залежність духовна. А інколи це просто хвороба або mm. тяжка депресія. Тому якщо це депресія або хвороба, то там нема що ганяти демонів. Mm -hmm. Але якщо це вже є залежність, це духовна, суто духовна справа, то тут вже треба якраз і молитися, і включати цю важку артилерію, mm -hmm. про що ви говорите. Я недавно проходив один семінар, ну теж в рамках нашого братерства, це в Рівному було, от такий доктор Роуз з Сполучених Штатів, з Гаваїв приїжджав, три таких в нього було, блоки семінарів, в тому числі один із блоків, це суто посвячений сімейному mm -hmm. служінню. І він декілька разів на одному з семінарів підкреслив таку думку. Він сказав: каже: брати, служителі, якщо Демони таблетками не заспокоюються Так, да, це точно. Якщо каже, ну людина, людині приписують медицину, наприклад, в неї там важка депресія або якісь там інші є речі, і таблетки допомагають, то це означає, що ця людина хвора угу. і потребує медичного нагляду і праці фахівців. Але якщо це демонічна залежність, то там ви медициною не можете демона заспокоїти. Тому це такий один із маркерів, на який я звернув увагу. І це дуже мені зараз допомагає, от коли працюю з людьми. от, Що дійсно, якщо людина. ну, Звичайно, ми тут говоримо про те, що має бути відчуття духовне, але навіть якщо це такий простий маркер. да, якщо… Маркер, якщо медицина допомагає, на так, так, увазі. Так, угу. Тому, звичайно, що мені в моїй практиці декілька разів приходилося молитися за людей, за звільнення. Скажу зразу, що це неприємна справа, тому що є люди, які, можливо, мають до цього покликання особливе, і їм це подобається, та, от, ганяти демонів. Але я зі свого досвіду скажу, що це дуже непроста справа. Угу. І це, як Христос сказав, це інколи до цього треба готуватися. Іноді да, ну, навіть апостоли не могли впорати з постом, а інколи це спонтанно буває. От приведуть в церкву людину, і угу. ти дивишся і починаєш молитися, а їй там починаються якісь такі реакції. реакції. Прояви, і як правило, я тоді, якщо це, наприклад, під час загального служіння угу. буває, то ми тоді ту людину десь окремо. Окремо, да, Тому що це травмує навіть членів церкви, особливо угу. людей, які ну діти, жінки, ну не підготовлених. Угу. Тому ми, як правило, стараємося ось так, десь окрема кімната, і там угу. молитися. Ну молитися, поки аж до звільнення. До звільнення. Хоча буває, що це декілька етапів. Затримуюся на, на кілька етапів, так. Да, також я так один раз брав участь в такому двоетапному процесі, тому mm -hmm. це правда. Е, можливо, останнє запитання: як взагалі ви відчуваєте налаштування, відкритість церков пасторів, старших служителів до такого виду служіння для багатьох нового? Тобто це актуально, вони запрошують, хочуть, щоб таке відбулося у них в церквах, чи обережно ставляться? Що ви помічаєте? Е, переважно те, що мій досвід ну, те, теж, чим я зіштовхуюсь, навіть от створення нового департаменту mm -hmm. в нас в братерстві, Нового департаменту душопікунства, так mm -hmm. душопікунства. і те, що в принципі якраз департамент працює над реалізацією цих програм. Це говорить про те, що є відкритість і є усвідомлення того, що проблема реальна і потрібно якось реагувати. Ці програми як інструмент, тому що ми можемо працювати так, як і в будь-якій сфері, кожен працює в одиночку, да? сам на сам. От я таким методом, там ти таким методом досягаєш того чи іншого. Але коли є якась систематизація, і нам пропонується інструмент, і люди, які працюють в цій сфері, як правило, церкви відкриті. Mm -hmm. Причому це не тільки я говорю про наше братерство, я говорю і про інші об'єднання. От ми були проводили в Харкові на базі церкви Нове покоління. Mm -hmm. Тищенко, ну mm. яка велика церква, велика церква, так і там були не тільки їхні члени церкви, там були і з різних, в тому числі з баптистських п'ятидесятницьких церков, але дуже багато було людей. Знаєте, що тут допомагає, або що я бачу тут позитивне? Що от коли люди об'єднуються да, на таких семінарах, вони навіть об'єднуються між собою міжконфесійним, mm. а між вони між собою починають спілкуватися, починають між собою дружити. Да? От, і це теж є позитив. Ну, і зрештою, пастори, як я бачу, відкриті. От, і це, це дуже великий позитив. Тому що все ж таки ми усвідомлюємо, що є проблема, і цю проблему треба вирішувати. І краще, коли. Знаєте, ще одну таку річ я помітив: всі чекають, що буде далі. Коли, а вже це є новий виклик, коли військові повертаються. І це виклики в сім'ях, їх треба вміти вміщати кому? Друже, дітям. Тому що, він, якщо ми говоримо про цивільних людей, причому на різні відстані від лінії фронту, які травмовані, то що говорити про тих, які там стримують те все? Тому, мабуть, все ж таки нам треба готуватися далі до ще більш серйозних викликів. І масових. Серйозних і, і масових. масових да. Тобто йдеться ж не про сотні людей, і навіть не про тисячі. Йдеться так. про десятки і сотні тисяч. І так, так. Тут лише масовий систематичний підхід до це цієї навіть, справи. Це навіть мільйони. Навіть мільйони, да, якщо говорити про цивільне населення, в тому числі, так. це мільйони людей. А якщо ми думаємо про деокупацію, то. І десятки мільйонів. Тому що те, я що що так... думаю, що зараз наприкінці нашої розмови ми можемо згадати початок. Те той мотив, який вас залучив в цю справу, це мотив знайти форми і способи комунікації з людьми, які в біді. Угу. Теж саме зараз запитання багатьох служителів і пасторів з людьми. І тому вони і відкриті, я думаю, до цієї роботи, щоб приїжджали, вчили і їх, і їхніх людей до цієї справи долучатися і, і надавати. І проходять. І самі проходять пастори для себе це для, це для них досвід, в а, тому так. числі. Щоб надавати і духовну допомогу, і ну, називаємо психологічно, да, це душе опікунство. Це те, що завжди було частиною християнського служіння, і угу. є абсолютно норми для церковної практики. Дуже дякуємо вам, пастору Сергію, за ваш досвід, за відповіді, за справу, яку ви звершуєте. Дякую вам. Дякую. Дякую. З нами в студії Сергій Манилюк, пастор церкви Надія, Тарасівка Київська область, також викладач Київського біблійного інституту і керівник відділу душоопікунства опікунства і сімейного служіння Київського обласного об'єднання Української церкви християн віри Івангельської. Саме він давав відповіді мені, Руслану Кухарчуку. Дякую за увагу. Побачимось.